До роботи готові. Так, служба автомобільних доріг Рівненщини отримала кошти від держави на ремонт асфальтного покриття в області. Виконуючий обов'язки начальника Микола Козачок зазначає, отримали значно менше, ніж очікували. Зокрема, вони просили понад 200 мільйонів гривень на обслуговування доріг в області. Натомість отримали лише 128. З них 53 мільйони гривень дорожники витратять на поточний середній ремонт кількох ділянок доріг та двох мостів. Це ділянка дороги від Острога до Вільбівну, більше 4 кілометрів, автомобільна дорога Городище-Рівне-Старокостянтинів. Це три ділянки дороги до Маново-Ковель-Черниці-Тереблече, дорога міжнародного значення, поточний середній ремонт мостів в селі Городок і прикладники Зарічненський район. Дорожники зазначають, незважаючи на значне зменшення фінансування, можна говорити і про певні плюси. Зокрема, якщо раніше гроші виділялися на проведення лише ямкового ремонту, то цього року планується капітальний. І це, без сумніву, можна вважати позитивними змінами у державній політиці. Якщо в цьому році по Україні 2,5 мільярда йде на експлуатаційне утримання, в минулому році було 3,5 мільярда. Але зате додавалися поточні видатки, тобто на поточні ремонти додавалися, середній поточний ремонт. Тобто змінилася просто політика підходу до ремонту доріг. Іде не на дрібні ремонти, а більш на масштабні такі ремонти. Почати ремонтувати дороги, наголошують дорожники, вони можуть хоч завтра. Втім, цей процес затягується, зокрема, через проведення тендерів та підготовку документів фірмою, яка, власне, і займатиметься ремонтом. Це трохи термін, це треба довідку з податкової, це особливо з міліції довідку про корупційні порушення. 10 днів і потім 5 днів іде на оскарження і заключення договору. Тому імовірніше, що перші ремонтні роботи на дорогах області розпочнуться вже після Великодніх свят. І цей процес може контролювати не лише керівництво, а й громадськість. Зокрема, на сайті Служби автомобільних доріг у Рівненській області онлайн. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.